Добрий вечір, бо хоч на дворі і світло, але це точно, що вже вечір. Це Вагабунду, тут йод. Сьогодні четверг, завжди 7 година, і наш черговий гість, знову у нас гість, і знову у нас дуже цікавий гість. Цікавий насамперед тим, хто живе в нашому місті, хто живе в таких містах, як приблизно як Франківськ, містах з старовинною архітектурою, старовинних містах, там, де маленькі вулички, де проблеми з трафіком, де вже буває так, що більше машин, ніж самого міста і так далі. У нас в гостях Андрій Коман, урбаніст і архітектор, архітектурний планувальник, і який має досвід, до речі, в архітектурному бюро в Штутгарті. І Андрій – автор проєктів з дорожнього руху на більш ніж 40 вулицях Івано-Франківську, автомобільних дорогах національного значення в декількох областях, член комісії з безпеки дорожнього руху при виконавчому комітеті нашого міста, і співзасновник ініціатив таких як «Вело Франківськ», місто для людей, і співзасновник для компанії «Урбан Прогрес». Добрий вечір, Андрій. Добрий. Нічого не збрехав? Все вірно. Всі ордена, медалі, які я знав, дуже багато, до речі, реально орденів і медалі, які можна назвати. Підготувалися. Мушу. Давай почнемо з гарячої теми. От тільки буквально зараз, коли годину тому, закінчилася акція під готелем «Дністер». Зараз це дуже така гаряча тема в нашому місті. Я поясню багатьом, хто не знає, хто дивиться нас поза Івано-Франківськом. У нас готель, який побудований на початку минулого століття, побудований дуже відомим архітектором. І зараз перебудували цей готель, зробили з нього такий новоділ. І вбивають зараз, скажімо, прямо архітектурну пам'ятку, причому реальну архітектурну пам'ятку. І от був пікет, власники закривають склом унікальну єдину місці колонаду, яка завжди була частиною публічного простору. Ти знаєш про цю всю історію. Так. Твоє відношення до цього ставлення як архітектора, ну і жителя цього міста? Хороше питання, таке на початок зразу до гарячих тем. Звичайно, що я пам'ятаю вулицю Шевченка, ще, напевне, коли ми були малі і дітьми з батьками ходили в парк. Ця вулиця, вона, напевне, для кожного має якесь таке значення. Наш колись Липовою називалася. Так. Там була славнозвісна пожежа, так, яка фактично змінила облік міста і так далі. Тому ця вулиця, вона для кожного має якесь значення. І, звичайно, що готель «Дністер» теж має і історичне значення, і архітектурне значення. Тому хотілося б, насправді, щоб він був максимально автентичний, щоб він був реставрований, а не реконструйований, але маємо те, що зараз маємо. Мені особисто просто шкода, дивлячись на цю ситуацію. Десь так. І ти думаєш, це вже історія невідворотна? Навіть з точки зору спеціаліста, професіонала, архітектора, скажімо. Звичайно, що перебудувати, повернути, реставрувати можна. Навіть є приклади, коли з нуля фактично по фотографіях, по кресленнях відновлюють. Ми знаємо, що там багато міст Європи, Варшава, наприклад, історичний центр, він фактично повністю відбудований. Було знищено, майже вся Німеччина, яка була розбомблена, вона теж відбудована. Тобто без поворотних ще подій не відбулося. Можна ще все змінити, якщо буде бажання. Чи буде воно змінно, це вже інше питання. Ми просто раніше я дуже сильно переживав такі речі і десь навіть пробував там і публічно там на Фейсбуці дописувати, критикувати, пояснити і так далі. З часом я просто побачив, що жодного кроку назад не було, бо багато помилок було зроблено різних по місту, це не єдиний. І ще жодного не було виправлено, якось ці починають емоції притуплюватись, це вже починає сприйматися просто як якийсь стандарт такий у нас. Чи можна це, скажімо, назвати таким чином, що містом керують люди, яким до лампочки це місто? Що або не народжені в цьому місці, або вони не розуміють,
цінність самого міста, архітектурного комплексу і так далі? Ну, напевне, кожен для себе робить висновки. Та, чому ну, твоя, як житель для міста. Такі... От я житель цього міста, я бачу, що робиться, допустимо. Я починаю думати, що ті, хто від кого залежить, скажімо, це все, їм плювати. Тому що вони приїхали, поїдуть, допустимо, або не розуміють, наскільки це цінно і так далі. А ти архітектор, тобі має боліти це, хоча б через твій смак і професійність. Ну, болить, воно болить. І насправді гуляти по місту стає все складніше і складніше, бо знайти такі якісь вулички чи такі місця, де нічого не дратують, дуже складно. Через що це? Я не думаю, що це там виключно причина там, приїзду людини з іншого міста чи ще звідкись, бо, не знаю, там ті ж Сполучені Штати всі приїхали звідкись, ну. Але люди люблять то місце, де вони були. Мені здається, це якась фаховість і це є відбір кадрів, напевне, якось так я би це назвав. Дуже багато людей, які висловлювалися навіть на тему готелю, дуже фахово висловлювалися, аргументували, наводили там європейські норми і так далі. Ну, чому вони, наприклад, не на керівних посадах, так? Чому вони не приймають рішення, приймає рішення хтось інший. Тому тут, напевне, все ж таки більше питання відбору кадрів, мені здається. Це таке вічне питання у нас в країні, мабуть, Сочі по всьому. От, сама вулиця Шевченка кілька років тому стала офіційно пішохідною. Але зараз вона насправді нагадує більше одну таку довгу стоянку. Це що, помилки у плануванні, чи це ну, об'єктивна даність, з якою потрібно миритися? Я пам'ятаю, що десь ще в 2015-му, 2016-му році я був одним із там багатьох людей, які лобіювали якраз тему, щоб Шевченка, вулиця Шевченка повністю стала пішохідною аж до Сумісінського центру і з'єднала якраз парк. Наше та ядро і це... історичне з парком. Угу. І навіть якщо подивитись історичний розвиток міста, то він завжди так розвивався в ту сторону південного заходу до парку. Тобто він угу. так витягнутий в ту сторону. І це дуже логічно було, що Шевченка мала бути пішохідною. Мені здається, що це просто невдалий проект. Невдалий проект чого? Реконструкції вулиці. Це рідкісний випадок, коли не наш проект був пов'язаний з інфраструктурою. Бо ми, так як ви сказали, дійсно дуже багато франківських спроєктовано було нами, там і по організації дорожнього руху, і угу. по реконструкції вулиць. Фактично вся велоінфраструктура з'явилася завдяки нашим проектам. Але ми не всі проекти робили, ми були й інші компанії, і є, і існують інші компанії, які роблять проекти. І мені здається, що ну, от Шевченка просто невдало. А чий це проект? Це треба уточнити в департаменті ЖКХ. Ти не знаєш просто-напросто, чи ти не хочеш? Ну, я не люблю говорити про роботи інших. Знаєте, це є якась така... Чекай, ну, я розумію. Я не люблю, я сам в цій професії, я не люблю когось говорити про... Але тут це, ну, це дійсно не вдалий проект, тому що машин стоїть, і він не вдалий. Ну, це моя думка, можливо, для когось вдалий. Можливо, там люди, які хочуть приїхати в центр, запаркуватися, вони вважають це дуже вдалим проектом. Ну, окей, з'їхав, грамотно з'їхав, не причепишся. Взагалі у нас останніми роками, от і влада, тому що я не знаю, чи це слоган влади взагалі, чи от не можу сказати, що Івано-Франківськ – місто для життя. Ну Івано-Франківськ – реально місто для життя, як мало яких міст є в Україні, насправді, на мою особисту думку. Одне з найкомфортніших міст, може, і не тільки тому, що я живу, я вважаю так, порівнюючи з другими. І це стало такою, знаєш, вигідною мантрою нинішньої влади, тому що мантра позитивна, і насправді формула дійсно дуже добра і дуже урбаністична, абсолютно та. Але наскільки вона відповідає реальності? От ти як урбаніст, бачиш прогрес, що змінилося на краще, скажімо, за якісь останні роки? Ну, я крім того, що... проєктую, ми ще й завдяки нашій роботі багато подорожуємо по Україні. І фактично там весь правий берег Дніпра, ну ми там об'їздили, мали якісь проекти, мали якусь співпрацю. І фактично всі обласні центри я ну, правого берегу Дніпра бачив. Тому об'єктивно Франківськ непогано виглядає на фоні інших обласних центрів. Набагато, ну, на жаль, набагато гірше, ніж Львів, наприклад, чи Вінниця.
ми починаємо трошки відставати вже там і від Тернополя, ну, на мою думку, і так далі. От, але дійсно, так, тут хочеться бути. У мене є дуже багато знайомих, які переїхали у Франківськ і залишились тут жити. Тут є якась така аура, не знаю, це якесь таке трошки повільне життя, яке, ритм життя, який притягує людей, їм це подобається, вони живуть. Більше того, зараз уже завдяки розвитку і там технологій не обов'язково жити в якомусь великому місті, щоб працювати, ну, на якійсь великій фірмі. Навпаки, люди намагають виїжджати десь з великих міст, маленькі, спокійні містечка, там можна без проблем вести бізнес, ну то як навіть ми ведемо, і спокійно жити. І були об'єктивно, було декілька років, коли Франківськ набрав дуже гарний темп і були хороші зміни. Мені здається, це якраз було десь 15-й, 16-й, 17-й рік. Але після цього в мене таке враження, що воно зупинилося. Я не можу згадати за останні 2-3 роки якихось таких кардинальних змін в місті, щоб щось відбувалося. У мене таке враження, що зараз почалася стагнація. А чому, як ти думаєш, от враження цьому базується у тебе на чому? Через що? Причини? Мені здається, є як об'єктивні, так і суб'єктивні якісь фактори. З об'єктивних такий великий ріст Франківська і інших обласних центрів, насправді, бо це був бум там, от, після 15-го року, це завдяки децентралізації. Угу. Тобто дійсно почали залишатись податки на місцях, з'явилися гроші, яких ніколи не було в обласних центрах. Вони завжди жили бідно, завжди кожну копійку рахували. Тут раптом кожний рік більше грошей, ніж попередній рік. І це було помітно по всіх містах, бо ми багато працювали з містами. І у Франківську, за рахунок того, що він маленький, компактний, ці гроші, вони були добре помітні. А потім, мені здається, закінчилась, по-перше, децентралізація, як така. Почали, навпаки, довішувати медицину, освіту, закручувати трошки владу на містах. Подивіться, до речі, по результатах виборів. Із обласних центрів 20 мерів залишились на другий термін. Два не пішли, і тільки один програв, тобто в Чернівцях. А всі інші залишились на другий термін. Тобто це всюди в Україні, у всіх містах, ну, всіх обласних центрах. Так, 20 мерів обласних центрів залишились на другий раз. Тобто це не є феномен Франківська. Всі міста з 15-го року почали класно жити. Зараз трошки стало гірше з фінансуванням, але ті міста, які використали оці жирні роки, то вони продовжують розвиватися. А у Франківську, мені здається, Франківськ не скористався своєю можливістю, і через це ми почали падати вниз, замість того, щоб продовжувати рости. Франківськ не скористався, бо тут зараз вже в мене може вийти таке досить політичне питання. Франківськ не скористався, чи Франківську урізали пайку, тому що ми западенці, і так далі, і так далі. Ні, нікому нічого свідомо не врізали. Зменшували в принципі містам, тому що мери стали сильні, мери почали створювати свої політичні партії, мери почали претендувати на посаду президента чи прем'єр-міністра і так далі. І я думаю, що комусь, напевно, такі речі почали не подобатися. І враховуючи навіть щоб нашу їхню популярність цих мерів, трошки охолодити пил, напевно, це так було, але щоб проти Франківська хтось десь, насправді Франківськ дуже маленький, він не такий цікавий, як міста-мільйонники і так далі, щоб проти нього хтось боровся. В цілому проти Західної України, допустимо, яка може бути протестна, але який протест може бути, якщо і Західна Україна проголосувала 73% приблизно так само, як і скрізь. Як ти оцінюєш ситуацію з плануванням території, от як урбаніст в місті? Є якесь цілісне бачення в нашому місті, от на твою думку? Є, так. Так. Потрібно для початку сказати, що у Франківська хороші стартові позиції, насправді, для того, щоб правильно розвиватися. Знову ж таки, те, що я говорив, компактність, дві водойми, тобто наші річки. Рівнинність, ми маємо багато такого потенціалу, закладеного історично. Навіть коли ми досліджували Франківськ, я брав участь в такій урбаністичній школі Connections,
По-моєму, це якраз був 2015 рік, якщо я не помиляюсь. І ми робили таке дуже круте глибинне дослідження міста. Ми якраз вивчали, як йому найкраще розвиватися, от визначали якісь такі вектори розвитку, які навіть тема була така від генплану до там guiding plan, це називалось по-англійськи, та якби до плану візії, та вектору розвитку міста. І ми якраз там передбачали, що от південно-західний напрямок — це найкращий напрямок для розвитку міста, бо річки туди розходяться, історично туди тягнеться місто і так далі. Дивилися, як місто інтегрувати з водоймами, ну якісь такі речі, і є дуже багато потенціалу. Насправді у нас 30% територій зараз не задіяні або мало задіяні, або не використовуються. Ось, тобто є ще куди розвивати місто. І більше того, я навіть зараз скажу таку трошки, може, страшну річ, його треба ущільнювати. Його не треба продовжувати роздувати, його потрібно ущільнювати в тих межах, в яких він є, і триматися між річками, не вилазити за річки, бо ми бачимо пасічна. А зараз так само дуже інтенсивно, чомусь навіть з радянських часів Франківськ хотіли розвивати на схід до Тисмениці, і оце за другу річку вилізти, і отримати там другу умовну пасічну, така, яка буде вічно проблематична. Ну, пасічна — досить комфортний район, до речі. Так, я там живу, ну, і люди, які живуть в пасічні, вони люблять пасічна. Не люблять. Люблять, так. Вони завжди воюють. З цих всіх спальних районів — це один з найкращих районів, як на мою думку, найкомфортніший. Так, там просто проблеми логістичні, які пов'язані з транспортом. А так, то пасічно, якщо пасічно почати розвивати як окремий населений пункт зі своїм бізнес-центром, адмінцентром і так далі, це буде дуже круто. От, тому ну, там є водойми, там затишно. От. І Франківськ, насправді, ну і в Україні в цілому, і у Франківську в тому числі, щільність забудови значно менша, ніж в європейських містах. Це пов'язане через цю нашу мікрорайонну забудову, яку ми отримали в спадок від Радянського Союзу. Тому насправді в нас щільність менша, ніж в Європі. І її треба навіть трошки докручувати, просто треба це робити з розумом, бо так, як зараз забудовується, це катастрофа насправді. Ну, я тому дивно, ти кажеш ущільнювати, бо дійсно катастрофа. А як ущільнювати? Ущільнювати будувати нові будинки на тих територіях, які зараз не використовуються, або вони мало використовуються, їх є достатньо багато насправді. От, наприклад. Ну, це є колишні промислові території і так далі. Та? Тобто ми можемо, якщо так прикинути, от все, що знаходиться вздовж залізничної колії, там від вокзалу і на північ, і на південь, там колосальні площі. Вони там, де Дудаєва, оцей район, туди, той бік. Там, ну, район вулиці Промислової. Тобто це колосальні площі міста, і воно мертве. Там ніхто ніколи не заїжджає, немає ніяких справ. Просто їх треба розвивати з розумом. Та архітектура, яка там має бути, вона має бути мультифункціональна. І житло, і комерція, і бізнес. Для того, щоб не було цієї постійної міграції в центр міста. Ну, мікрорайонна, знову ж таки, це ж як квартальна. Має квартальна. Бути квартальна. І тобто оце з усіма опціями, які є в центрі міста, щоб люди жили і так далі. Там офіси, щоб було і так далі. І поверховість — це має бути не високе житло, тобто до 5 поверхів, 3-5 поверхів. І от уявіть такі квартальчики з такими 3-5-поверховими будинками, де на першому поверсі магазини, кафешки, перукарні, там на останньому поверсі якісь офіси, чи там окремо якісь офісні будинки. Це, ну, це круто, і є ще куди будувати. На жаль, просто у нас так забудовувачі навіть не залишають зелені. Ну, тобто, це проблема. Але Франківськ можна розвивати і такими не зовсім очевидними речами, які для всіх там здається, що треба там, не знаю. Що зазвичай говорять люди, там будувати десь далеко. Але в цей бік ніякого двіжу не ведеться пороху ніякої, ні ідеологічного, скажімо там, ні буквального. Тут, ну, немає, мені здається, немає візії в міста, ну, в керівництво міста, в принципі, що робити. Це головного архітектора мається на увазі, мабуть, так? В принципі, от в керівництво міста. Взагалі, і там головного архітектора, чи там управління вже, колись був департамент, вже управління архітектури. Як воно має виглядати? Мені здається, що має бути взагалі, ну, тобто, наскільки понизився статус архітектурного відділу, та, нашого міського. Мені здається, що навпаки, це має бути департамент,
І це має бути не тільки архітектура, але і та інфраструктура. Тобто це будинки без доріг, так само як дороги без будинків, їх не можна розглядати, а в нас якісь розірвані речі. Тому ну, так і виходить. То, що в нас департамент архітектури став управлінням, це якраз показує, ну, як наше місто переживає за, це, за цю сферу. Тобто це в мінус пішло? То, що це департамент... дуже великий мінус. Так, вони втрачають повноваження. Ага. І їм стає все важче і важче впливати на якісь процеси. Це чий вплив? Хто поміняв? Ну, чия це ідея поміняти з департаменту зробити управління? Я не знаю. Ти не можеш... Я реально не знаю. Я не слідкую. Я розумію. Ну, окей, я не питаю, скажімо, зараз про якусь персону. Це взагалі загальний тренд такий, чи це у нас в місті так от? Мене є що між собою архітектори трошки... говорять? Ну. Мені важко взагалі якось аналізувати і пояснювати ті речі, які відбуваються в керівництві міста, тому що я є керівником невеличкої, але теж організації. І я знаю, як важко вибудовувати правильні процеси. Ми кожен день намагаємося стати ефективніші, кращі, ніж ми були вчора. І завжди ми дуже уважно дивимося на, там, на людей, на їхні знання, вміння, кожному знаходив функцію. І вибудовуємо всі процеси так, щоб кожен день ставати кращим, ніж ми були. А в місті ці процеси, вони якісь хаотичні. Якщо на них пробувати розібратися з якоюсь логікою, то пояснення, звичайно, немає. Тобто це більш якісь політичні ігри, якісь домовленості і так далі. Тому це взагалі дуже важко аналізувати роботу міських структур, будь-яких там, і управління, і департамент, і далі, тому що воно, це такі франкенштейни зліплені, знаєте, люди з різних партій, з різними світоглядами, з кожним своїми зонами впливу, якимись амбіціями. Тобто про професійність мова не йде в першу чергу. Там, мені здається, вони витрачають дуже багато зусиль на, якісь, на якусь внутрішню боротьбу, а не на результат. Тому це такі, мені здається, це різні світи просто. Слухай, а от у вас компанія молода, динамічна, з молодих, динамічних людей. Є у вас серед вас, от, тебе напряму не питаю, бо ти або поскромнічаєш, або з'їдеш знову, скажи, як ти вже пару раз з'їжджав. Серед вас є такі, що може стати, скажімо, головним архітектором міста? Ну, я думаю, що ми можемо знайти. Де камера? Там камера. Цікаво, чи дивиться нас хоч раз влада? Чи влада дивиться тільки тоді, коли... Та коли вона дивиться? Толку немає з того всього. Організація руху, транспортна мережа Франківська, це безпосередньо те, що твого напрямку стосується. Що з нею добре, що не дуже? Хороше питання. Я постараюсь максимально якось коротко і лаконічно, бо... Ти можеш про це говорити. Я можу про це дуже довго говорити, розумію, і, напевно, не всім буде цікаво. Знову ж таки, Франківськ в 15-16 році, він зробив досить багато кроків по вдосконаленню руху, коли розроблялись нові схеми організації дорожнього руху по місту, і в нас навіть з'явилася пластикова розмітка, згадайте, там колись не було розмітки на дорогах, правда? Тепер вона ніби є, і це стає вже звичкою. Що колись навіть... і доріг не було. Так, і ремонтувалися тоді дороги, і робилися нові схеми організації дорожнього руху, і вони на той час досить сильно випередили те, що було в інших містах України. Ми намагалися там і по безпеці багато зробити нововведень, там, і з паркуванням. Там почали з'являти з парковки, бо ж як було, можна ставати всюди, де не заборонено. Ми почали там на вулицях, де можливо виділяти місця під паркування, які потім стали паркувальні зони. Тобто був якийсь рух і було досить багато прогресу. І він на той час для України це було насправді, ну, ми формували багато трендів. Навіть от наша схема організації дорожнього руху по Січових Стрільців, де ми зробили смугу громадського транспорту, на якій можна їхати велосипедом. Це була перша в Україні така річ. І потім місто Київ, коли вводив декілька років назад там дозвіл велосипедистам рухатись по смугах для громадського транспорту, вони якраз брали франківський прецедент. Ну, тобто ми були локомотивами багато яких речей, там і вели інфраструктури і так далі. Ось. Але наступним кроком треба було
робити ще складніші рішення, ще більш технологічні, бо це ми такі, знаєте, дуже якісь початкові етапи робили. А вони не відбулися, і ми фактично залишилися. Тобто ми не продовжуємо розвиток, а кількість транспорту збільшується, досить швидко, особливо завдяки євробляхам, які там почали приїжджати, багато людей почали купувати, розмитнювати. І ми фактично втратили той позитив, який був. Тобто ми вернулися в ті часи, коли так вже сумно їздити по місту. Хто їздить часто, то великого задоволення це вже не приносить їздити автомобілем по Франківську. Це сталося через те, що влада перестала з вами трактувати в ці ідеї, звертатися до вас, скажімо, то, що ви розвивали, чи через що сталося, зупинилося все? Це якраз те, що я говорив. І мені здається, і гроші почали зникати, і чиїсь амбіції почали там заважати, умовно кажучи, щоб там... Чиїсь куми в тому числі, ні? Ну, я не думаю, що куми. Мені здається, що це просто бажання кожного там бути дуже важливим. А ти як спеціаліст, як профі в цьому, ти уявляєш собі організацію руху Франківського, щоб не було заторів? Це можливо взагалі чи ні? Ну, так, щоб прям не було взагалі, це неможливо. Ну, і такого немає таких прикладів. Щоб не було таке, як зараз, скажімо, ну, половину це хоча. Це можливо. Насправді це можливо. І ми навіть неодноразово пробували ці думки донести, до кого ми там достаємо достукатися з нашими думками. Ми навіть прораховували, скільки це місто може коштувати. Нам потрібно розробити, ну, як це вирішити, якщо дуже по-простому. Повинен бути центр керування, повинні бути розумні світлофори, які регулюють рух. Тому що в нас от люди завжди сприймають світлофори як щось погане, бо там завжди затор. Треба розуміти, що в нас світлофори, в них не мінялися циклограми ще з 80-х, 70-х років, коли їх поставили. От. А як, наскільки змінився рух собі, транспорту, та, їх ніколи не міняли. От він, там лампочки от поміняли, вони тепер вже нові всі гарні, їх видно хоча б в день. Але сама циклограма світлофору, вона не змінена. Порівняти насиченість автомобільними в 80-х роках і тепер? Так. Ну, от ті, які там новіші з'явилися, вони там новіші робляться. Але є такі, які не мінялися ні разу. І це в нас дуже старі в принципі світлофори. Їх є 6 генерацій, то в нас перша. От шоста – це вже коли світлофори передають інформацію там на смартфони, на автомобілі і допомагають їм пробудовувати траєкторію, щоб уникати заторів. Ну це вже хай-левел. Але можна там дорости до якоїсь третьої, четвертої генерації. Це коли світлофори вони ув'язані в єдину мережу, коли є зелені хвилі, коли є адаптивний рух, що стоять камери і вони перенаправляють. Ну, тобто якийсь сигнал тримають довше червоним, а якийсь навпаки більше зеленим, щоб тут мало машин можна притримати, тут утворюється затор, потрібно більше випускати. Ці світлофори роботи вже певні такі. Це вже давним-давно вже є. Воно вже існує десятиліттями, насправді. В Україні воно є? В Україні його немає. Взагалі ніде? Аж такого високого рівня немає. Є деякі міста, які над цим працюють. У Вінниці, до речі, є адаптивні світлофори. Ми для Вінниці робили навіть один проект. І теж з адаптивними світлофорами. Там ще й складність, бо там ще трамваї. Бо світлофори, там можна налаштовувати навіть пріоритети. У нас же в громадському транспорті є GPS-трекер. Тобто їде автобус, все зупиняється, він його пропускає. Можна поставити GPS-трекери на швидку поліцію, коли їде швидка. Ну, в європейських містах дуже багатьох її будує зелений коридор. Вона просто проїжджає без зупинок. Вся вулиця її веде, всі світлофори її ведуть. І це автоматично робиться, це просто програмується. І ми можемо це робити, бо ми навіть купили в Німеччині програмне забезпечення. Вони нам продали з дуже високою знижкою, бо вони були в шоці, що в Україні хтось хоче взагалі їхні програмне забезпечення. Хтось хоче, так. Воно нам дуже-дуже дешево обійшлось. Ми спілкувалися із німецькими виробниками, з голландськими виробниками. Це не є щось космічне. Тобто це є абсолютно нормальні речі. І ціна там десь така, як, умовно кажучи, будівництво нашого моста на Пасічну. Цього всього. Тобто от, або міст на Пасічну, або смарт-система керування містом. Воно десь співмірні, не сильно більше, не сильно менше. Ну, знову ж, там є, можна до безкінечності щось досконалювати, там дуже будуть космічні ціни, але для Франківська було б достатньо навіть такого. Тобто цей розвиток пов'язаний не тільки з відсутністю фінансів, а ще й з консерватизмом влади так само, мабуть, так? Ну, мені здається, фінансово що... це реально, в принципі? Ну, якщо ми стягнемо міст, то і це ми б тоді, напевно, якось потягнули. І знову ж таки, мені здається, що на такі речі в Європі готові навіть
допомагати фінансово, тому що вони люблять якісь такі розумні речі. Знову ж таки, коли приїжджаєш і спілкуєшся з європейцями, то вони готові допомагати. Ми дуже часто, коли там зустрічалися і спілкувалися з різними компаніями і так далі, вони кажуть, ви говорите з нами на одній мові, чому ви нормальні? Бо ми завжди, коли приїжджаємо, нам зразу починають там щось кліпати, щось там ще писати там, і так далі. Кажуть, ну, з вами можна мати справу. От, мені здається, що це просто невміння спілкуватися з іноземцями, з інвесторами, вести переговори на високому рівні. Тобто це ж на такому елементарному рівні виявляється ця проблема. Ну, навіть... Ну, бо це елементарний рівень, так, насправді. Зустрітися. Це не в фінансах рівень. Це не прийняття, це те, що не вміють люди просто спілкуватися і можуть, що ти мені відкатай, тоді я ще подивлюся цей бік. Ну, то це... Ну, про це ж мова йде. Образ українців в Європі, ну, розумієте? Тобто, і це українці не є, хтось... його активно підтверджують, як правило. Ну, напевне. Ну. А в нас, в Франківську, мені здається, знову ж таки, що ну, страх, напевне, спілкування з європейцями. Ну, я не знаю, як це пояснити, бо наш мер, він ж дуже багато, наприклад, спілкується з простими людьми. Там, може, з бабусями в тролейбусі, там, з вахтерами якимись. Там, з прибиральниками. Тобто він відкритий до людей, і він вміє з ним спілкуватися. Але чому от немає спілкування з там, європейськими інвесторами, там, американськими, китайськими, я не знаю. А, це коментарі для цього не потрібні, звичайно. Чи потрібно збільшувати от, кількість пішохідних зон в місті? Якщо так, то де саме? Як переконати автомобілістів, що для них це так само добре в тому числі? Це провокативне питання трошки. Потрібно. Весь історичний центр має бути пішохідний. І це насправді не є щось таке катастрофічне. Я завжди навожу приклад. Поїзд Івано-Франківськ-Київ по своїй довжині такий, як від Дністровської до Січових Стрільців. І люди без проблем можуть йти вздовж цього поїзда по перону, вздовж однакових. У нас можна пішки дойти в центр монотонних міста. Вагонів і пройти 20 вагонів однакових. Їм не складає труднощі, а пройтися таку саму відстань по центру, де ну, набагато є всього іншого цікавішого, там можна якісь на вітрини дивитися, там, просто вперед і так далі. Їм важко. Тому ну, це таке, це просто якесь відчуття звички. Мілан, світове місто, воно перекрите весь центр. Ти доїжджаєш машиною, після того ти сідаєш тільки на трамвай, який ти возить в центр, більше так. Немає нічого. І це поки що немає іншого виходу. Ну, ми дивимося, як розвиваються інші міста і в Європі, і навіть в Штатах, які були суперавтомобілецентричні, які до кінця не визнавали оцю моду європейську на пішохідну інфраструктуру, на велосипедну. Вони продовжували говорити, Європа маленька, там немає місця, і вони бідні. Ми маємо багато місця, ми багаті, ми не пересядемо ніколи на велосипед, ми будемо їхати на машинах. Mm-hmm. І навіть там, уже в великих містах, ну, там Нью-Йорк, наприклад, далі, вони роблять всі ті самі речі. Тобто немає іншого зараз шляху. Китай робить. Всі намагаються зменшити автомобілі користування, бо є, ну, треба розрізняти два поняття – автомобілі володіння і автомобілі користування. Mm-hmm. Тобто купити автомобіль, будь ласка, якщо є де його, як його утримувати, де його зберігати, нема питань. А автомобілі користування – це вже якраз це відповідає влада міста. І вона може вирішувати, ми хочемо, щоб люди користувалися тут чи там, чи не хочемо. І поки що інших методів боротьби із заторами немає. Тобто потрібно вивільняти маленькі, вузенькі центральні вулички від трафіку, робити їх пішохідними. Франківськ дуже маленький. Я ж кажу, пішки можна дойти до любого кінця міста за гора півгодини 40 хвилин, це так, не спішучи. Так, так. Ну, потрібно розвивати велоінфраструктуру, так. Потрібно розвивати громадський транспорт. Власне. Насправді на громадському транспорті треба робити акцент, бо він найбільш універсальний, тому що не може скористуватися там і маломобільні групи населення. Але це мають бути комплексні кроки. І це не популярні кроки. От, власне, що не популярні. І потрібно, і ті роблячи... ж самі бабусі, чи ті ж самі вахтери, з якими мер розмовляє, не проголосують наступний раз, як після такого кроку. Ну, от, якщо робити непопулярний крок, але його пояснювати, і показувати його результат, то потім проголосують, мені здається. Тому що є дуже багато міст, які сопротивлялися цьому, але
коли вже все зроблено, коли є результат, тоді люди бачать позитивний ефект і вони починають в це вірити і підтримувати самі. Просто треба цей момент пройти, момент критики, він такий болючий, складний, його треба проходити. І насправді початок каденції – це найкращий час, бо можна встигнути зробити запас, ці такі непопулярні та... речі. І... Щоб потім показалося. Якраз воно... під кінець все буде дуже добре. Але це треба, перше, не боятися, а друге, робити ну, речі до кінця. Не можна робити якісь напіврішення. Бо от найгірше це якраз напіврішення, бо воно дискредитує власне всю ідею. А в нас от не вдається реалізувати ті речі до кінця. У нас є ну, декілька таких проєктів, які от дійсно там, от не реалізовані так, як воно мало бути, там майже без компромісів. Ну, є ж така фраза «політична воля». Мабуть, це в цьому цей. Не можна помітити, що з паркуванням в місті ну, повний хаос. Тротуари, двори біля центру, в центрі забиті машини. Я живу в центрі, у мене двір просто забитий машинами. Він гарний, внутрішній двір, все це франка, франка вихід на 100-метрівку з другого боку. Там це. І він забитий по всіх можливостях. Що робити? Знову ж таки, перше, це коли будується нове житло, воно має будуватися із розрахунком тих автомобілів, які люди будуть мати, коли вони там почнуть жити. У нас дуже багато житла в центрі збудовано, де немає навіть елементарних там, якихось паркувальних майданчиків. І люди починають по вулицях, по дворах там, розсовувати свої машини. Норма в розвинених країнах – півтора автомобіля на квартиру. Тобто дві квартири, три паркомісця. Нормально. Це мають бути підземні паркінги і так далі, в новому житлі. І, на жаль, в нас на цьому всі економлять. То, що стосується... навіть в нових кварталах. Це ну, у нас ж немає. Та, у нас, подивіться, ну, нові квартали. Є в мене, до речі, квартира відносно там, в новому кварталі. Поки ще було мало людей, там було з парковкою все окей. Коли всі зробили ремонт і всі заселилися, так само вже не влазить ця машина. Ось, тобто не тільки в центрі, а навіть таких. А то, що стосується центру, знову ж таки, це має бути платна дорога парковка для тих, хто сюди приїжджає. Це має бути альтернативи для тих, там, ну, бо якщо ми щось забираємо, щось треба давати. Альтернативи в вигляді громадського транспорту, в вигляді велоінфраструктури. І навіть ну, такі страшні речі, я зараз скажу, що навіть для людей, які живуть в центрі і володіють машиною, вони повинні теж платити, наприклад, за паркомісце, тому що в центрі паркомісця всі мають бути пораховані, мають бути всі пораховані. І всі інші місця, де не можна ставати, вони мають бути унеможливлені, скажімо так, ця опція для людей, щоб люди не їздили десь по дворах, там, по газонах, по тротуарах і так далі. Тобто мають стояти якісь антипаркувальні стовпчики і так далі. А все інше має бути платне. І так роблять багато міст. Навіть в Штутгарті, за який ви згадували, люди, які живуть в центрі, вони і які там не мають своєї парковки, там якоїсь підземної чи в дворі ще щось, а на вулиці залишають машину, вони так само додатково доплачують. І тут уже стає вибір. Якщо хтось хоче там мати і автомобіль, і там ще щось, то він розуміє, що йому, значить, треба виїжджати за місто, в будинок чи десь, де є більше місця. Якщо він хоче в центрі, значить він тоді якісь компроміси відбуваються. Так, ну, так складно, тому що, знову ж таки, автомобіль – це засіб пересування. І місто ну, не зобов'язане, і, причому індивідуальний засіб пересування, і місто ну, не зобов'язане переживати за кожного, де він тримає свій засіб пересування. Ну, так само можна купити коня, яким теж можна їздити, і потім звинувачувати владу, а де я його маю прив'язати, його треба попити, а він покакав і так далі. Ну, але це ж... Ну, ви хочете їсти на коні, треба було думати. Подумай за коня, та. Так, і так само з автомобілем. Тобто, ну, коли людина купує, вона повинна розуміти, що це будуть певні складнощі, так? От про Пасічну ми говорили, де ти живеш. Проблема сполучення з Пасічною з рештою міста. Тобто, йде розмова про міст. Ми чекаємо завершення нового моста, який вже мав 2 роки бути як готовий. Але є думка, що і він не поможе. Що ти думаєш з цього приводу? Я, в принципі, згідний з цією думкою, він не допоможе. Не допоможе? Ні. Він, ну, є, знову, ну, це дуже елементарні поняття, які, по яких живе весь світ. Попит і пропозиція. Угу. Зараз у нас попит на переміщення з Пасічної в центр, він більший,
ніж та пропозиція, яка є той міст існуючий. Ну, ми хочемо дати ще один міст. Хтось рахував, який попит реально на переміщення в центр? Ніхто не рахував, немає ніяких розрахунків. Друге питання. Через Пасічну їде колосальна кількість транзитного трафіку. Я це бачу, особливо зимою, це дуже класно видно, коли оці машини на київських номерах з лижами, наприклад, чи ще щось, вони всі там їдуть по там, вулицях міста. Зі Львова на Буковель. З Києва, на Буковель. Так далі. Є дуже багато приміських всіх сіл, які їдуть на базар, в центр і так далі. Ось, і у Франківська по великому рахунку немає об'їзної дороги. Тому що то, що люди звикли називати об'їзною вулицю Івасюка, вона вже давним-давно не об'їзна, вона вже магістральна вулиця міста, вона всередині кварталу величезного і так далі. Набережна – це взагалі близько не об'їзна, це є просто двосмугова вуличка, яка з'єднує там дві частини міста. Нам потрібна об'їзна, яка є от маленький кусочок цієї об'їзної від автобазару, і ось він там так іде через захід там, до півдня міста фактично. І все. І якраз проблема в тому, що весь трафік з сторони Галича, Львова і так далі, він найбільший, він заїжджає в Пасічну. І він не має об'їзної якраз, так? Ну, теоретично можна поїхати в круг, але наші люди завжди їдуть найкоротшою дорогою. Не найшвидшою, але найкоротшою. Так. Ось, в той напрямок, який там Калуш, Долина, Стрий і так далі, він теж заїжджає в Пасічну. І вони всі з'їжджаються в Пасічну. І якщо ми збудуємо ще один міст, то просто люди, які їдуть транзитом, отримують ще одну опцію, як їм швидше зрізати дорогу через Франківськ. І там буде стояти весь цей чудовий затор з лижами так, і так далі. Так. Ось, тобто вирішувати проблему затору в Пасічні треба недопусканням транзитного трафіку в Пасічну. Тобто перше, це має бути об'їзна дорога якась, яка от буде його забирати. Але її знову ж треба робити через річку, тобто через міст. Нам треба спочатку північну частину цієї об'їзної робити, туди до автобазару, умовно кажучи, з Ямниці до автобазару. Друге, це потрібно дозувати трафік на в'їзді в місто. Це роблять розвинені міста. Воно насправді, ну, там, якщо взяти от Німеччину, та, з якою я досить добре знаю, в них місто поділене на умовні зони, і в кожну зону пускається та кількість трафіку, яку може переварити вулично-дорожня мережа цієї зони. І місто в цілому, як ще окремий кокон для цього всього. І трафік на в'їзді в місто дозується. Там стоять ну, світлофори, ще ж так далі. Тобто, якщо дуже багато людей хочуть заїхати в місто, вони стоять в заторі при в'їзді в місто. І як тільки вони попадають в місто, далі вони вже рухаються, ну, в принципі, в нормальному трафіку. Там в тягучка, ще ж, але без таких страшних заторів. Тобто, бачиш, ну, в першу чергу треба цей весь затор, який зараз там сконцентрований на Галицькій, бо всі намагаються виїхати на Галицьку. Це так, як маленькі струмочки до річки прямують. Його треба розсунути і дозувати на в'їзді в Пасічну. Якщо хтось хоче жити за містом, в особняку і мати автомобіль, він повинен розуміти, що він або раніше встає, або не їде в час пік і так далі. Тобто це, знову ж таки, ті компроміси, про які ми говоримо, які людина повинна мати, коли він живе там. Хтось, хто живе в центрі, він повинен мати інші компроміси. Ну, не можуть всі мати все, бо коли всі мають все, тоді всім стає погано. Ну, але це стосується свідомості людей, тому це, ну... Але місто це може контролювати. Ну, просто такі у нас тепер правила, живіть з цими правилами. Як зробити так, щоб автомобільний рух був не лише зручнішим, але й безпечнішим? Тобто, більше кілець чи більше там острівців безпеки, за рахунок чого? Ну, ми в наших проєктах, насправді, от коли там маємо якісь реконструкції вулиць і так далі, то от, крім красоти, крім благоустрою, крім покращення якихось от, ситуацій з трафіком, далі в нас завжди на першому місці стоїть безпека. І, в принципі, у Франківську, по великому рахунку, якщо порівняти з іншими містами, ситуація з безпекою дорожнього руху ще далеко не найгірша. Ви з Заграбою зробили, щоб у вас була концепція Vision Zero, так. Zero for Ukraine. Є громадська організація, де є ми співзасновниками цієї громадської організації. І це, оця візія нульової смертності – це така один із принципів
ну, нашої роботи взагалі. Тобто... Красиво, красиво, концепт, красива ідея. Чи вдалося добитися, скажімо, якихось? Ну, ви можете подивити статистику. Якщо в нас не буде жодного загиблого, значить вдалося. Поки що не вдалося. Ну, зменшилась статистика, скажімо. Є, динаміка є якась? Ну, для нас важливі, ми дивимося завжди на ДТП із постраждалими, із загиблими. Тобто це страшні ДТП. Легкі ДТП, їх може бути дуже багато, і вони насправді не цікаві. Ну, хтось когось там зачепив, ну, догнав і так далі. Це не проблема. Воно, ті речі, які відбуваються в Франківську, вони покращують. Та, звичайно, що стрільці безпеки, вони покращують ситуацію безпеки дорожнього руху. Кільцеві розв'язки, там от перехрестя, отут поряд біля нас, Володимира Великого і Південного бульвару. Там постійно були аварії і ДТП, і причому такі досить складні, бо широчезний Південний бульвар з хорошим асфальтом, там всі летіли. Зараз я, наприклад, не чув і не бачив десь якихось резонансних новин про ДТП на цьому перехресті. Тобто воно відбувається якісь речі. Але знову ж таки, це треба робити послідовно, маючи якусь візію, але ну, я не завжди бачу, щоб в нас були послідовні кроки. От ми говорили вже перед цим, ти ж маєш ровер, катаєшся на ровері містом, ні? Так. І з пасічно їздиш і місто і на велосипеді? Був період, коли я їздив так, на велосипеді, особливо от, коли починали проєктувати велоінфраструктуру, хотілося краще розуміти велосипедистів. Я тоді купив велосипед, в жінці потім купив велосипед. Ми там багато їздили і доїжджали в центр велосипедами. Зараз я менше користуюся велосипедом, тому що в зв'язку з роботою буває так, що потрібно посеред дня кудись зірватися, поїхати на машині, і це вже, ну, автомобіль має бути десь під рукою постійно. Ось, але велосипедом користуюся, так. Ну і ми говорили про те, що зараз зменшилася кількість велосипедних доріжок, якось зупинився цей рух. То, що ви започаткували, скажімо, так? Да? Ну, він не зменшився, їх перестали робити. Взагалі перестали робити. Так, ну але та кількість, яка була, яка вона була, продовжує існувати. То, що ви запустили вже цей, а воно не розвивається. Ну, ми не запускали, нас замовляли проекти, ми їх я розумію, але ви одні з тих, завдяки яких ця вся історія почалася. Так. І далі воно не розвивається. Не, ну, зараз я не чув, щоб проєктувалася якась велоінфраструктура чи запускалася. Це через фінанси. Ну, є речі, які можна робити дешевими рішеннями. Там, ну, все одно на дорозі потрібно носити розмітку. Є ще досить багато вулиць, де можна змінити організацію дорожнього руху, і там з'явиться велоінфраструктура. Значить, це через чиїсь амбіції? То, що ми говорили попередньо. Ну, не знаю, там, незнання і так далі. Я не знаю. Або, можливо, комусь не цікава ця тема велоінфраструктури. От насправді дуже показовим прикладом є місто Львів, яке років 10 було локомотивом розвитку всієї інфраструктури в Україні. Вони почали це ще перед Євро 2012 року. І от зараз через зміну влади в місті, у них на 2021 рік вперше там, за 10 чи за скільки років не передбачено жодної копійки на розвиток велоінфраструктури. Там ті всі стратегії розвитку, які були, які там робилися. Ну, яку зміни влади? Там мер прийшло той самий. Так, але більшість інша. Ага, я зрозумів. Ось, і, ну, тобто, мені здається, пріоритети. Мені здається, залежить пріоритетів. У вас є ж досвід роботи з міською владою? Співпрацювали? Франківську, так. Ну, з Франківською, звичайно. Так, бо я розумію, що ти перепитав, бо ви з різних, ви у Вінниці працювали, та. Я маю на увазі франківську владу. Скільки в цьому досвіді комерції, а скільки соціальної от, відповідальності? Взагалі цей бізнес насправді почався із активізму. Я коли повернувся з Німеччини, в мене було дуже, навіть не повернувся, в мене просто була дуже довга відпустка. Я декілька місяців побув у Франківську, і тоді десь було дуже багато цього знань і бажань щось робити. Це якраз 14-й рік, літо після Майдану, і такий був ентузіазм і якийсь вибух взагалі різних процесів. І тут було дуже цікаво. І я написав своєму шефу в Німеччині, що можна я трошки ще побуду в Україні. У нас з ним дуже хороші відносини, ми до цих пір час від часу там обмінюємося імейлами. Я коли приїжджаю в штуду, завжди заходжу в гості. І він сказав, так, будь ласка, залишайся. І от це все почалося з активізму. Тобто там комерції взагалі не було спочатку ніякої. Потім
я почав розуміти, і люди почали казати, що за це насправді платять гроші. За це ну, не робив все тільки за дякую. За це люди заробляють гроші. І почалось трошки комерції і дуже багато там, якогось соціальної відповідальності. І майже до самого там, кінця нашої такої плідної співпраці з Фракійськом, то якогось соціальної складової там було більше, ніж комерції. Тобто ми робили, ну це ж наше місто, ну, вулиці. Так, і так. Там я був готовий просто, ну, дійсно, за якусь там невеличку винагороду робити речі, тому що я вболівав, щоб вулиця, по якій я кожен день ходжу, змінилася. Чи там перехрестя, на якому вічно проблема, змінилася і так далі. Ось, тому Франківськ, він дав поштовх розвитку цього бізнесу, воно тут зародилося, але тут дуже мало комерції, насправді, було в цьому всьому. Ми почали, і в якийсь момент, коли вже ми от тут були реалізовані рішення, і інші міста почали це бачити, і вони почали видзвонювати, приїжджати, спілкуватися, і почали хотіти, щоб ми там працювали, і, відповідно, вони були готові там і платити, і допомагати, і ну, дуже багато, бо це ж не тільки в фінансах, там є питання ще от власне реалізації цих всіх речей, бо це має бути політична воля, має бути бажання, має бути допомога там в супроводі проекту на різних його стадіях і так далі. У Франківську цього не було, ми ходили і самі всього хотіли. А виявляється, коли я дізнався, що керівництво міста може допомагати, воно може добре платити, воно може хотіти цього, то там почалась комерція. Ну от власне, чи є такі, бувають такі клієнти, і чи були такі клієнти, які ви відмовляли, тому що розуміли, що це не ваше, що це люди, з якими не розуміють вас, і Бог з ними, з цими грішми, і так далі, що от. Зазвичай ті, хто до нас звертається, вони вже розуміють, куди вони звертаються. З ким розмовляють так, вже. Так, ми маємо Фейсбук-сторінку, там Інстаграм-сторінку, тобто ми досить активні. В соціальних медіа, і ми постимо інформацію про наші проекти і так далі. І от хто горить, вболіває, то він знаходить нас, бачить, слідкує, пише, і потім ми починаємо співпрацювати. Тому зазвичай, коли вже до нас звертаються, то вони конкретно розуміють, що все те, що в них зараз є, це точно не те, що вони хочуть конкретно цього. Розкажи про, от, про вашу компанію, про вашу команду. Хто ці люди? От. Скільки вас взагалі в вашій фірмі і хто ці? У нас зараз 20 працівників. 20 працівників? Так. І хто ці люди? В основному це архітектори з різною освітою архітектурною, з містобудуванням. Останнім часом ми почали досить інтенсивно займатися ще автомобільними дорогами, тому ми почали заводити працівників, які там з дорожньої сфери, які там більше такою інженерією займається, всі сантехніки, освітлення і так далі, всі інші комунікації міські і так далі. Тут це такий архітектурно-інженерний блок, плюс адмін-блок, який ну, їх веде і допомагає їм. Офіс. Офіс, так. Ось. І в 2020 році ще трошки, знову ж таки, перегралася ситуація в Україні, бо змінилися умови, які проекти можуть бути дотендерні, які мусять виходити на тендер. Їх ще більше вжали, і то фактично майже всі проекти зараз тут через тендер. І в нас ще з'явився там юридичний блок, який от, він працює по тендерах. Вікова вилка у вас найстаршому скільки років? Десь 40. На молодшому? 20, напевно. У нас в основному команда це від 20 до 30 років. Це наш, та, причому там середній вік, напевно, якщо взяти, то це десь 24-25 років. У нас молода команда, і ми свідомо вирішили, що ми так хочемо працювати, тому що, знову ж таки, ця вся галузь, вона така була дуже архаїчна, і ті люди, які були дуже довго в цій галузі, вони якраз найбільш критично, найбільш скептично ставились до наших проєктних рішень. І спілкуватися там із якимись інженерами, архітекторами і так далі,
які там мали там 20-30 років досвіду роботи, було дуже важко, бо вони сприймали нас як якихось фріків, які просто роблять якісь дурні речі, там замість того, щоб розширяти дорогу, її звужують. Ну, вони якісь неправильні. Там які ставлять якусь фігню, ставлять посередині дороги, називаються острівцем якимось. Ну, тобто нам не було з ким працювати. І ми зрозуміли, що треба брати і вчити. І найкраще насправді це там студенти або там після університету, які ще не зіпсовані, їх навчати. Я маю дуже, мені дуже запам'яталася фраза. Я був тютором на такому невеличкому тижневому курсі в Києві, мене запросили. І там якраз були різні і архітектори, і інженери, і там дорожники з різних університетів України. Харків, Дніпро, Рівне, Львів і так далі. І мені один студент після тижня, які ми там робили лекції з ними, робили там якийсь воркшоп, ходили по Києву, показували їм це все. Він в кінці тижня роботи, він сказав, що ви зі мною зробили? Мені ще ж рік треба ходити в цей університет. Я тепер розумію, що це, ну, це просто... Нема сенсу. Нема сенсу. Мало того, що все, що мене до цих пір вчили, це фігня повна, так мені ще рік треба ходити і продовжувати цю фігню слухати. Ну, тобто, для чого ви мені це розказали? Я був щасливий, поки я цього всього не знав. А взагалі, от молоді, які от ви вирощуєте в себе, вже приходять, є надія на них? Тобто, наші учбові заклади хорошо дають підготовку, чи треба дотягувати і ще дотягувати? Для нас було би бажання. Диплом, наприклад, не має ніякого значення. Тобто ми дивимося на обучаємість людини. Якщо людина показує, що вона готова швидко засвоювати інформацію і вчитися, то ми її беремо. Надіятись на наші освітні заклади немає сенсу. Насправді вони відстали по освіті від як світлофори Європи, наші. Як наші, як і все інше в нас. Тобто це настільки якісь неправильні і архаїчні речі. І, ну, і я ж це саме вчив, насправді. Я теж це все вчив. І якби я не поїхав в Німеччину і не був 4 роки там, я би зараз робив абсолютно ті самі речі. Тобто, тебе перекопала Німеччина взагалі? Вона просто перепрошила все. І я приїхав сюди зовсім іншим. І тому доводиться фактично, ну, повністю переучувати. Ну, тобто то, що вони знають, це не має значення. Як би ти охарактеризував ситуацію з новочасною архітектурою нашого міста? Стає гірше, стає краще? От. Чи є гарні приклади новобудов? Чи безнадійно все з забудовниками і за цим усім? Окей, не будемо узагалювати не аж так. Вони не безнадійні, чи є хоч щось хороше? Ну, з архітектурою у нас справи, може, чуть-чуть краще, ніж з інфраструктурою, тому що в нас вже люди все ж таки трошки їздили за кордон, трошки бачили, як там виглядають будинки, навчились на Пінтересті там гуглити і знаходити якісь гарні фасади і так далі. Тобто воно вже трошки є якийсь розвиток вперед, порівняно з тим, що там було років 5-10 назад. Почала ставати трошки краще інфраструктура навколо будинків. От зараз, з того, що я знаю, наприклад, новий мікрорайон Манхеттен, який будується, то там буде безавтомобільні двори. Тобто, нарешті, автомобілі будуть ззовні, а в дворі машини не мають їздити, і там можуть діти безпечно гуляти. Це то, що я чув. Я там не знаю, чи є ще інші якісь квартали, які так будуть проєктуватися далі, але це вже насправді дуже великий прогрес. Але то, що стосується планувальних рішень квартир, вони абсолютно нічим не відрізняються від радянських хрущовок. Від світлофорів. Просто збільшені площі, але це ті самі квартири з тою самою конфігурацією, і вони абсолютно відстали катастрофічно від того, що робиться в Європі. Дуже такий простий приклад, який там навіть люди, які не в сфері архітектури, зрозуміють. Зараз от в Німеччині тій же ж обов'язковим стандартом має бути, що санвузол повинен мати вікно в квартирі. Якщо він знаходиться, він повинен мати вікно. Для того, щоб там була краща інсуляція, щоб можна було провітрити і взагалі красиво там лежати в ванні, дивитися так. Вікно. А не як тюремні камери. Так. А в нас всі санвузли знаходяться в центрі квартири, де коридор, там, де сходова клітка і ліфт. Тобто це найтемніші місця і найпростіше туди запхати санвузли, а кімнати навколо збудувати. Ще й туалет прямо під кухнею. Так. А тепер уявіть, що воно має бути на виворіт все. Тобто, от якщо хтось таке зможе спроектувати у Франківську, будь ласка, ну я хочу подивитися. Я поки що ще не бачив.
Ось, тому вже краще, але є ще дуже багато куди рости. І ми насправді, крім інфраструктури, маємо бажання почати займатися і архітектурою в тому числі. Просто ми ще шукаємо ринок цей, куди ми могли б зайти. Бо знову ж таки, є великі забудівельники, яких ви згадували. Вони мають свої проєктні відділи, їм не цікаво брати когось. Ринок там якихось котеджів, приватних і так далі, він теж дуже маленький, не цікавий. Тобто, якщо з'явиться щось цікаве, ми можемо і в архітектурі показати, так як ми показали в інфраструктурі, і в артурі можемо показати, як воно має виглядати. Ще поки що немає.